Його ім'ям теж могли би назвати небесну зірку. Життя автора найвідомішого українського хіта обірвалося в 30 на самісінькому піку популярності. Унікальна ситуація. Справу Володимира Івасюка розслідують 37 років. І досі немає відповіді на запитання, чи сам він вкоротив собі віку. Нам вдалося отримати ті самі томи, тієї самої гучної справи. Зовні вони виглядають ось так. А в них сотні документів, свідчень і купа загадок. Куди зник пасок, що був зашморгом? Що сталося з жінкою, яка зіграла рокову роль в житті Івасюка? Та хто той свідок, що знайшов тіло в лісі? Що він бачив? Цього чоловіка намагалися знайти багато людей, але виявляється, у справі прізвище було написано з помилкою, випадково чи спеціально. Нам вдалося її виправити і розшукати того самого Жамшидбека Чарубаєва. Після загадкової загибелі автора «Червоної рути» він мовчав 37 років. Але наш Михайло Колєсніков не просто вмовив його згадати все, а привіз з далекого Киргизстану на те саме місце, в той самий ліс під Львовом. Спеціальне розслідування фактів тижня. Справа без строку давності. Його КГБ погубили. Загибель Володимира Івасюка з багатьма невідомими. Він був повішений мертвим. І сенсаційні зізнання свідка через 37 років. Перший рік пісня року. Ансамбль «Смирічка» виконує «Червону руту». І признайся мені, звідки в тебе. Згодом її будуть співати і на Далекому Сході, і в Середній Азії. Популярність шалена. Зінкевич, Єремчук і Івасюк в момент стають зірками. І мало хто тоді зверне увагу, цей хлопець справа не лише співак. Слова і музику «Червоної рути» придумав теж він. В цей момент Івасюку всього 22, а наступного року переможе його ж «Водограй». Через 7 років після тріумфу він вийде з дому і не повернеться. Його знайдуть лише через 3 тижні повішеним у лісі. Тоді криміналісти нічого підозрілого не побачать, а 2/3 справи номер 270 присвятять проблемам композитора з психікою. Певні роздратування, певні безсонниці. Дуже нав'язливою думка щодо лікування в психіатричній лікарні. Хтось скаже, у всьому винне кохання. Це Роман Островський, фотограф. Йому батько композитора після похорону віддав непроявлені плівки. Коли я здрукував фотографії, виявилося, що це було досить цікаві фотографії. На фото і сам Володимир, і симпатична жінка, яка постійно у центрі уваги, з обручкою на руці. Ось вона з невідомим чоловіком. Це Таня Жукова і ще невідома дівчинка була. Чорна фея, як її називали рідні Івасюка. Оперна співачка та модель Тетяна Жукова. Нібито через кохання до неї колись і потрапив Івасюк до психлікарні. Його батьки були проти шлюбу. Я не бачив якоїсь такої побожності в його очах, що він млів за нею. Але через це покінчити життя самогубством не в'яжеться, кажуть ті, хто добре знав Івасюка. Слідство тривало лише 2 місяці. Дива криміналістики. Слідчі не стали шукати автомобіль, в який сідав Івасюк в день останньої появи на людях, і чоловіка, який ним тоді цікавився. В речових доказах зникне пасок, на якому Івасюк наче повісився, і нікого не збентежать плями на тілі покійного. Мовляв, це не побої, а покусали мурахи. Більшість свідків по справі Івасюка пішли вже з життя. Але ми знайшли того, хто пам'ятає кожну хвилину дня, коли стало відомо про смерть композитора. Здравствуйте. Здравствуйте. Як добрались? Нормально. Жамшидбек Чарубаєв приїхав з Киргизії. У 79-му солдат-строковик. Саме він першим побачив Івасюка повішеним. Не забуваю, взагалі-то. Як там мене... Звісно, странно було. Полювання на лисиць. Так в армії називають тренування зв'язківців. Чарубаєв з радіостанцією повинен був замаскуватись. Інший солдат його шукав. Зазвичай на полігон вони виїжджали великими групами. Та того разу плани раптово змінилися. Той день ми маленькі заняття. Ну, це перші були там, в цьому лісі. Ми їдемо разом з Чарубаєвим в той самий ліс біля села Брюховичі.
На Львівщині шалений снігопад. Нам допомагає лісничий. Знає всі стежки, навіть яких немає на карті. Як Івасюк зміг прив'язати пасок до дерева? Головне запитання у слідчих. Зріст композитора – 1,70 м, до гілки – аж 2 метри. Коли почали закидувати цього шнурка при відтворенні на гілку дерева, то з'ясувалося, що це зробити було неможливо. Виходить, Івасюк повинен був вставати на щось. На підошвах повинні були бути сліди дерева, кори. На одежі також мали бути накладення мікрочастин дерева. Але жодних слідів. Черевики блищали, наче нові. Ще одна загадка – сліди на дереві. Вони були вищі тої гілки, на яку був прив'язаний зашморг. Слідчі припускають, їх могли залишити ті, хто першими прибули на місце. Ніхто. От так ми стояли, да? Не доходя, а навіть предупредили нас, щоб от ця територія не можна заходити. А потім зняли тіло. У нього на руках були часи. Там остановиться он где-то, ну, заднім числом. Закордонний орієнт з маятниковим механізмом заводився лише від рухів рукою. На календарі 27 квітня, 12:50. Без заводу годинник може працювати не більше доби. А це означає, що 26-го Івасюк міг бути живий. Тоді де ж він був? Два дні. Так просто зникнути він на кілька днів не міг, щоб не повідомити їх. У матеріалах справи є кілька свідчень очевидців, які бачили схожого на Івасюка чоловіка, дехто у Рівному. Старий почерк старих спецслужб для того, щоб відволікти увагу, переноситься на інший предмет, на інших свідків. Один з тих свідків – нині покійний скрипаль Мирослав Фуртак. Він бачив Володимира з вікна автобуса. Він їхав до Львова на якісь заняття. І побачив Володю, що він кудись направляється. І ще одне здивування. Слідчі, які вже в 2000-х досліджували експертизи, не зрозуміли, як покійний міг провисіти 24 дні. Адже знайшли його аж у травні. Голова вже давно повинна була відчленуватись. Процес розкладання тіла, гниття, сповільнювався умовами, в яких знаходилося сам от труп. Свідок, якого ми розшукали, раптом робить сенсаційну заяву. Так, де-то здесь. У 79-му біля місця загибелі Івасюка солдат бачив сліди автівки. І здесь, где-то здесь буксувався вона, розумієте? Буксувався, не мог піднятися просто. А потім вона обратний слід пішов. Це карта Брюховецького лісу. Якщо вірити показам Чарубаєва, сліди були тут. Очевидно, що він намагався виїхати до гори, і була мокра погода, і він в цьому місці на самій квартальній просіці забуксував. Ця просіка йде від Брюховецького цвинтаря. Так було і у 79-му, так є і зараз. В Брюховичах живе пан Ярослав. Він добре пам'ятає, за СРСР тут був секретний об'єкт. Дерев'яна загорожа, десь пів гектара приблизно. Колючим дротом було загорожено, і ніхто нічого не бачив, коли хто тут заїжджав, виїжджав. Місцеві подейкували, там явочна квартира КДБ. Ходили чутки, саме сюди могли привозити на допит Івасюка. Яких тут людей катували, мордували, і то в тому числі Івасюка, а потім вивезли вже там, де на то місце призначення, де його там знайшли. Можливо, події виглядали так. Невідомі біля консерваторії попросили Івасюка проїхати з ними. На допиті пішло не за планом. Івасюк помирає. Щоб прислужитися якнайрівніше в Москві, наші тутешні, можливо, тут теж перегнули палку. Скандал, або краще зімітувати самогубство, розробляється спецоперація. Він міг бути в підвалі будь-якого приватного будинку, використовуваного спецслужбами. Тіло непомітно вивозять вночі, везуть до дерева, вішують пасок, ставши на драбину. Так швидше. Можливо, тому і пошкодження на дереві. Дивні деталі у справі одна за одною. Номер військової частини Чарубаєва у протоколі 42190. Це авіаційний полк на Скнилові. Але сам він каже, що служив не там. Випадковість? Насправді ж казарми були поруч із Львівським управлінням КДБ. Навчання були не випадковими, це було саме для того, щоб один з воєнних, який не має ніякого відношення до краю, і розуміючи, що він потім поїде і ця таємниця вмре. З іншого боку, для чого конторі Івасюк? Антирадянщиною не займався, але міг підтримувати заборонену греко-католицьку церкву або мати зв'язки з емігрантами. Могли бути і прозаїчні мотиви. Щоб поїхати за кордон, тоді то треба було продатися КГБістам. Друзі згадують, у Івасюка були тоді далекоглядні плани. Я в нього спитав, що він думає про свою подальшу долю. Він сказав таку фразу, що я жодного дня не залишився у Львові. Кримінальну версію вбивства ніхто взагалі не розглядав, хоча вимагати в Івасюка було що. Володя отримав солідні гонорари.
5-7 тисяч на місяць. До того ж, за кожне виконання його пісень сплачували так звані авторські, а «Червону руту» тоді співали майже скрізь. Це виписка з Ощадбанку СРСР. На 4 рахунках Івасюка зберігалося 35 тисяч рублів – чималі гроші для того часу. Загадковою стане не лише смерть Івасюка, але і його похорон. На цвинтарі чергуватимуть агенти КДБ. Які забороняли нам фотографувати, знімати на відео. А хто знімав потім, забрали всі плівки. Матері не дозволять на могилі поставити пам'ятник. Згадувати прізвище Івасюка буде заборонено на довгі роки. І це було так дуже підозріло. Журналістка Любов Козак першою в Радянському Союзі почне розслідувати обставини смерті композитора. Її документальний фільм на львівському телебаченні вийде лише через 10 років. Я захотіла подивитися його справу. До фільму випадково потрапить репліка невідомої жінки. Його КГБ погубили, це ми точно знаємо. Я як подружка Антоненка, пам'ятаєте, він була власним прокурором. Наступного дня до телестудії приїде перевірка. Я почула з однієї кімнати, що йде перегляд моєї передачі. Добро не був звичайний цензур. І я зрозуміла, що щось я там зачепила. Жемшитбеку Чарубаєву за 37 років неодноразово снилося і те місце, де він знайшов Івасюка, і сам композитор. І Бог, мабуть, так послав мені сюди. Він прокручував 79-й рік не раз. І те, що тоді не зрозумів, згодом для нього стало очевидним. Мабуть, допомогли йому. Ну, просто видно було, що як чоловік може на маленьке дерево повісити себе. Залишаючи Україну, він скаже. От, як долг. Перед цим чоловіком, що ли, Богом, що ли, перед Богом, щоб правда була. Зрозуміло, що вбили, але хто і навіщо за 37 років ця правда так і не відкрилась. Михайло Колесніков, «Факти тижня».